Прогноз погоди на вівторок, 29 серпня. Схід сонця 6 година 6 хвилин, захід 19 година 38 хвилин. Місяць у стрільці, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 8,1 в Миколаєві був зафіксований у 1970 році, а найвищий плюс 35,7 у 1956 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 29 серпня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода. Без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 години дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 21 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 28 градусів.